Почалася повномасштабна війна, шукав шляхи, а потім шляхи знайшли мене, воєнкомат. І попав в танкову. У 20-му році закінчив Харківський політехнічний інститут, закінчив військову кафедру у 19-му році, отримав військове звання офіцера запасу. До цього раніше в армії не був. Ні, ну мислі були. Мислі були в мене, але останавливало те, що військова кафедра, недостатньо знань після неї, і це останавливало. Ну а зараз так склалися обставини, що прийшлося піти. Чого не знав, то вже тут навчився. Війна в мене почалася 23 числа, я віддихав з другом в пабі. Ми обсуждали політику, попрощалися. І рано вранці, я не пам'ятаю скільки, 4-5 годин ранку я прокинувся від того, що були взриви. Я подумав, салюти, думаю, які салюти рано утром. Підійшов до вікна, і все вспишки, взриви. І у мене я одружений, кажу дружині, ну все, кажу, вставай, кажу, почалося. Так я і зустрів війну. Потім прийшов в воєнкомат і вже поїхав в армію. Спочатку я приїхав на позицію, на якій ми просто були в обороні. У мене була взагалі друга лінія. Я вважаю, що не стріляв, тільки по мені були приходи з артилерії. Перше враження, я заліз в башню, мало місця, куча всього, що робити. А потім вже перший обстріл, якось починає мозок працювати трохи по-іншому, ти споминаєш все, що вчив раніше, починаєш думати так просто інтенсивно. І так і пішло. Далі це вже був перший бій, це був червень місяць. Це був перший танковий бій мій. І згодом на цих же населених пунктах я так і залишився до самого вересня місяця, і в подальшому ми з екіпажем участвували в наступах на ці населені пункти аж до успішного цього наступу в вересні місяці. Такий перший, насправді, самий тяжкий був, це у нас 9 серпня ми йшли в наступ на цій машині. І це був найскладніший, напевно, бій в моєму житті, тому що це був довгий бій, зранку до вечора, 12 годин був бій. Противник приміняв і авіацію, і артилерію, і танк був противника. Наш екіпаж знищив БМП, підбив танк, він потім підійшов. Вивезли ми на цій машині поранену піхоту, тяжелоранену. Там реально були тяжелоранені. Їх треба було на чомусь вивезти, а з того, що могло вивезти, залишилось 2 танки всього-навсього, які щось могли кудись виїхати. Один став нас прикривати, а на іншому поїхали ми. А як по-другому? Там же люди, вони вмирають, їх теж треба якось забрати. Ми погрузили їх на кришку МТО, тяжелих 300-х, і вивезли їх. А потім зарядилися, заправилися, повернулися на поле бою і підірвалися на протитанковій міні. Ця машина була підірвана. Слава Богу, біля нас була ще одна машина. Друга машина під'їхала, доцепила нас і потягнула. І поки вони нас витягували, ми вже були підірвані. Російський танк доганяв слідом. У нас була башня повернута назад, і ми просто бачили, як біля нас так тупо лягає, все ближче, ближче, ближче. Потім танк, який тягнув, просто за посадку так нирнув, закрив нас від цього танка, і ми так тихенько нас і витягнули. Оце був такий самий впечатляючий, мабуть. Хлопці всі молоді, опитні, вже багато чого бачили, вже освоїли ці машини. Це все від бажання, а бажання є у всіх. Отримати нову техніку і якось експлуатувати. Ця вже машина, це вже пройдений етап, вже не цікаво, треба щось новіше. Хай тільки дають і ми освоїмо. Було б що освоювати.